Організатори та партнери проекту «Діти за мир у всьому світі» продовжують залучати до акції школярів з різних куточків України. Нещодавно представники благодійного фонду «Відродження Прикарпаття» побували на сході України і з важливою місією відвідали два навчальні заклади. Спершу – Новотроїцьку школу Волноваського району Донецької області, про яку ми вже розповідали, та Новоайдарівську школу-інтернат Луганської області. Новоайдар – населений пункт, 15 кілометрах від якого ще не так давно відбувались військові дії. Сьогодні тут життя потрохи налагоджується, однак острах війни у серцях місцевих мешканців залишився. Дізнавшись про приїзд гостей та презентацію міжнародного соціального проєкту «Діти за мир» у всьому світі, учні Новоайдарівської школи-інтернату дуже зраділи. Вони активно долучилися до виготовлення мапи миру для закордонних однолітків. Это замечательная акция, замечательный проект. Очень мы благодарны, конечно же, всем, кто занимается этим делом, и волонтеры, которые, и участники, и кто основал этот проект. Почему? Потому что, ну вот, голубь мира, он должен облететь весь мир. Все должны узнать, как мы хотим здесь мира. Вот. И считаю, что наши дети в таких акциях с удовольствием принимают участие и готовы принимать, и готовы эстафету перенять. И мы такие же акции проведем вот в своих сельских школах. Діти, які не з екранів телевізорів, добре знають назви військової техніки та на власні вуха чули постріли, на голубах миру писали те, що для них найцінніше і найбажаніше. Мир, ну, це коли немає війни, ніхто не стріляє, ось коли просто голубе небо над головою та рідна земля під ногами. Там, де діти спокійно живуть. І не знають, що таке град, війна. Цей проєкт зробить нашу землю трішечки добріше. І що нарешті наша земля буде в мирі, і наша країна теж буде цвісти, як і раніше, і ще краще. Я хочу побажати всім моїм однолінкам, які беруть участь в цьому проєкті, щоб вони гарно вчилися і ніколи не бачили, що таке війна. Як і в Новотроїцькій школі, що на Донеччині, так і в Новоайдарівській до виготовлення мапи миру долучилися не лише учні, але й вчителі та волонтери, які до дітей привезли чимало подарунків. Серед яких канцтовари, спортивний інвентар, солодощі. Діти щиро раділи гостям та дарували їм свої таланти. На нашій Україні свята найбільші, на нашій Україні і пісня на добро. Приємно, що ми змогли приїхати до них із побажаннями миру, добра загалом від всієї України. І вони свої побажання миру та добра написали для діток, які проживають у Бельгії. І та щирість, та радість в очах, і ті позитивні емоції важко передати словами, які вони дають для всіх нас. Приємно, що даний проект набирає великих обертів, і найбільше бажання для всіх українців – це є мир. Після головної місії акції «Виготовлення мапи миру» діти з позитивом і добрими побажаннями передали її організаторам проекту. Вже незабаром карта помандрує до Бельгії. А тим часом діти традиційно вголос заявили, чого вони прагнуть і за що виступають. Діти за мир!